Доброго ранку. В студії Оксана Туз. Автомобіль «Шкода» зіткнувся з КАМАЗом вчора ввечері на вулиці Макарова у Рівному. За кермом легковика був депутат Рівненської обласної ради Михайло Кирилов. Журналісту Суспільного телефоном він розповів, що їхав головною дорогою не швидко, а порушив правила дорожнього руху водій вантажівки. До лікарні нікого з учасників ДТП не забирали. Попередньо водій КАМАЗу, здійснюючи розворот, не надав перевагу транспортному засобу, який рухався у зустрічному напрямку, в результаті чого відбулося зіткнення. Ознак алкогольного сп'яніння у водіїв не виявлено. Ігор Мічуда, колишній начальник Державної архітектурно-будівельної інспекції області, залишається під вартою. Апеляційну скаргу, яку він подав, щоб змінити запобіжний захід, розглядали вчора в апеляційному суді. Втім, зробили перерву, щоб долучити матеріали справи. Колегія суддів частково задовільнила клопотання і на наступному засіданні розглянуть відеозапис обшуку та документи. Троє прокурорів, серед них Костянтин Медиченко, заявили, що апеляційна скарга, в якій обвинувачений просить скасувати тримання під вартою, є безпідставна. Перед початком засідання по справі Ігоря Мічуди перед судом зібралися зо 20 чоловіків. Вони представилися працівниками будівельної компанії МЖК. Вже другий рік нам не дають працювати. Яким чином не дають? Вимагають у нашого директора хабарі. Тоді будуть дозволи, все підписані буде, папери всі будуть підписані, а так не вдамо працювати. Палять на нам машини, коротше, присилають оцих тітушок на стройку. Підозрюваний Мічуда у випадку застосування щодо нього будь-якого іншого запобіжного заходу зможе впливати на свідків у кримінальному провадженні з метою зміненими показів. Також впливати на неправомірно впливати на інших учасників кримінального провадження. Це повністю сфальшована справа для того, щоб мене за мої погляди, за те, що я відстоюю свої права, закрити в цій тюрмі. Нагадаю, Ігоря Мічуду затримали 27 травня за підозрою вимагання та отримання хабара – 400 тисяч гривень. Речниця військової прокуратури Західного регіону Юлія Галущак тоді повідомила, що за ці гроші він не ініціював би перевірки будівництва у Рівному. Для керівника ДАБІ Рівненської області суддя Рівненського міського суду Кристина Ореховська 29 травня обрала міру запобіжного заходу – 60 діб під вартою без права внесення застави. Від посади керівника обласної ДАБІ Ігоря Мічуду суд сторонив наприкінці травня. Стадіон «Авангард» об'їжджатимуть по лівій стороні через перенесення водовідвідного колектора, розміщеного під спорудою. Він відводить воду від вулиць Степана Бандери, Чорновола і аж до Відінської. Про це йдеться на сторінці міськради у Фейсбуці. Вартість робіт із перенесення колектора становитиме приблизно 1,5 мільйона гривень. За словами речниці міської ради Світлани Сироти, ця сума закладена в основному проєкті. Через ці роботи об'їзд стадіону правою стороною буде закритий на 1,5-2 тижні. Суспільне звернулося за коментарем до прес-служби водоканалу із питанням, чи можуть роботи з колектором якось вплинути на надання послуг споживачам. Цю інформацію прес-секретарка Оксана Конопацька пообіцяла повідомити сьогодні. Жінка потрапила під колеса авто. Її з політравмою з місця ДТП забрала швидка. Автопригода сталася вчора близько 10 ранку у Рівному біля переходу по вулиці Київській напроти магазину спорттоварів. Як повідомила прес-офіцерка поліції області Марія Юстицька, водій за зовнішніми ознаками був тверезий, але його ще будуть освідувати. Спілкуватися з журналістами він відмовився. Свідки на місці ДТП журналістам Суспільного повідомили, що жінка спершу була непритомна, втім згодом прийшла до тями. Її одразу забрали медики. Прийшла до себе. Прийшла. Але в шоковому стані. Швидка швидко приїхала. 3 чи 5 хвилин максимум. Тут за останні десь 4 роки відбулося мінімум до 20 випадків ДТП. До 20 випадків. І відповідно із них ушкодження людей отримало десь порядка там чоловік 10-15, як мінімум. Тобто я знаю особисто. 35-річний житель села Зоря Рівненського району керуючи автомобілем Audi A6.
Прискоїв наїзд на 47-річну рівнянку, яка перетинала проїзну частину по нерегульованому пішохідному переході. Попередньо у жінки діагностували забої тіла. Політравму доставили до лікарні. Рівнянин Микола Дядовець здобув дві медалі на чемпіонаті України з бадмінтону серед аматорів-ветеранів. Змагання відбулися у Харкові. В одиночному розряді спортсмен завоював бронзу, а у парному разом із львів'янином Іваном Каратником здобув срібну медаль. Нагороди стали першими у цьому виді спорту для представників Рівненщини за часів незалежності. Ще один рівнянин на чемпіонаті України з бадмінтону Олександр Самсонюк у парному розряді став четвертим, а в індивідуальному не зумів подолати кваліфікацію. Загалом участь у чемпіонаті України з бадмінтону серед ветеранів взяли 120 спортсменів. Наразі у мене все. Ранковий ефір продовжить моя колега Оксана Жужельська. Ми ж з вами зустрінемося о 13:30. Гарного дня!